говорять броди. Доброго ранку усім, хто слухає радіо у цю ранішню пору. На Львівщині з 13 березня і до 13 квітня триває місячник озеленення, прибирання та благоустрою. А вже з 1 квітня 2017 року відбудеться загальнообласна толока. Кожен має змогу, витративши небагато часу, стати корисним для суспільства і природи. Навіть організатором невеличкої акції там, де проживає. У власному дворику, на вулиці, біля під'їзду чи будинку можна організувати прибирання території або висадити квіти, кущі та дерева. Зокрема, розповісти дітям про потребу дбати і піклуватись про природу, підтримувати чистоту довкілля та бережно ставитись до зелених зон у своїх містах і селах. Мета місячника благоустрою – поліпшення стану довкілля, озеленення, благоустрою населених пунктів області, створення нових лісових насаджень, очищення водних джерел, збереження природно-заповідних об'єктів, упорядкування сміттєзвалищ, поліпшення естетичного та санітарного стану прибудинкових територій і об'єктів масового перебування та відпочинку населення. Учора, 16 березня, було скликано чергову 9-ту сесію Бродівської районної ради 7-го демократичного скликання. На розгляд депутатів у порядку денному було 34 питання. Серед них – депутатські запити, звернення та заяви, фінансові питання, розвитку освіти та культури. Більше про хід сесійного засідання у наступній радіопередачі. Спалювати суху траву та рослинні залишки категорично заборонено. Від таких дій застерігають рятувальники. Із початку року на території Бродівського району виникло вже 16 пожеж, із них 9 у екосистемах. Бродівський районний відділ Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області закликає громадян відмовлятись від практики спалювання опалого листя, сухої трави та інших рослинних залишків. Адже кожен підпал не лише завдає суттєвої шкоди довкіллю, але й призводить до інших негативних наслідків, несе загрозу життю та здоров'ю людей. Невинні на перший погляд спалювання можуть призвести до масштабних пожеж, загрожувати знищенням житловим будівлям та життю людей. Крім того, слід зазначити, що вогнем знищується не лише сухостій, але й насіння і коріння живих рослин, пошкоджуються нижні частини дерев і кущів. Руйнується гумус, гинуть ґрунтоутворюючі організми та бактерії, які відіграють важливу роль у мікробіологічних процесах і допомагають рослинам засвоювати корисні речовини. Це призводить до погіршення якості ґрунтів і, як наслідок, до зниження урожайності. Під час горіння листя та інші рослинні залишки викидають у повітря шкідливі хімічні сполуки, які знижують імунітет людини, викликають алергію, захворювання дихальних шляхів, посилюють негативний перебіг хронічних, а також сприяють розвиткові онкологічних захворювань. Дуже часто спалення сухої трави переростає у великомасштабні пожежі. Швидкість поширення вогню у цей час надзвичайно висока, тому локалізувати його на відкритих територіях дуже важко. Особливо небезпечним є спалювання сухої трави на полях, через які проходять високовольтні лінії електропередач, а також поблизу лісових масивів. У населених пунктах спалення сухої трави або листя на присадибних ділянках може перерости у неконтрольоване горіння. Це загрожує знищенням будівель та споруд у житловому секторі. Державна служба України з надзвичайних ситуацій нагадує, що за самовільне спалювання сухої рослинності або її залишків передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Такі дії несуть загрозу навколишньому середовищу і становлять небезпеку для життя людей. У разі ж виникнення надзвичайної ситуації – обов'язково звертайтесь у службу порятунку за номером телефону 101.
до уваги мешканців Львова та Львівської області. Обстановка, яка складається в області внаслідок несанкціонованого випалу сухостою, є складною та перебуває на особистому контролі керівництва обласної державної адміністрації, тому що загоряння сухої рослинності, лісових насаджень і торфу може призвести до масштабних пожеж, які становитимуть загрозу не лише довкіллю та об'єктам інфраструктури, але життю і здоров'ю людей. Департамент з питань цивільного захисту облдержадміністрації закликає мешканців області припинити спалювання сухостою на полях та присадибних ділянках, не допускати підпалів сухої рослинності, лісових насаджень і торфу, дбати про власне життя та здоров'я. Пам'ятайте, що наслідком таких дій є не лише шкода довкіллю, що тягне за собою покарання, але й травмування, каліцтво або смерть винуватців. Нагадуємо, що у минулому році порушення правил пожежної безпеки та безвідповідальне ставлення до особистого життя і здоров'я призвело до людських жертв. Від підпалів, зроблених власноруч, загинуло 6 осіб. Краяни, відповідально ставтесь до власного здоров'я та життя. Якщо ви побачили загоряння сухої рослинності, лісових насаджень або торфу, негайно зателефонуйте до територіального підрозділу Головного управління Державної служби України у Львівській області за номером 101 або до Державної екологічної інспекції у Львівській області за номером 238-7370, а також сповістіть органи місцевої влади. Разом із приходом весни у наш край активізувались браконьєри. Мова йде не про тих, які убивають живих тварин, а тих, які нищать флору нашого краю, тобто зривають весняні первоцвіти. Варто нагадати, що за цей справді злочин передбачено адміністративні штрафи. На збереженні природи рідного краю наголошує сьогодні також і Національний природний парк «Північне Поділля». З приходом теплих весняних днів у наших лісах з'являються тендітні первістки оновленої землі – первоцвіти. Первоцвіти – безцінний дар природи, перша усмішка весни – прикраса лісів. Але разом із весняною природою прокидаються від зимової сплячки і збирачі квітів, які у великій кількості заготовляють їх і збувають тим, хто ще не усвідомлює важливості збереження природного довкілля, хто сприяє квітковому бізнесу заради короткочасного споглядання провісників дикої природи. Особливо багато продається цих квітів напередодні весняних свят. Щороку, з середини лютого до кінця травня, у Бродівському районі, як і по всій Україні, відбувається торгівля рідкісними видами первоцвітів. Більшість з них знаходиться під загрозою знищення та занесені до Червоної книги України. Висока декоративність та ранній термін цвітіння таких червонокнижних видів рослин, як білоцвіт весняний, підсніжник білосніжний, шафран Гейфеля, рябчик шафрановий, сон великий, цибуля ведмежа, призводить до того, що збут цих рослин виходить далеко за межі їх ареалу. Доволі неприємну картину можна зараз побачити на торгівельних майданчиках чи базарах, де стоять дорослі й малі, тримаючи в руках весняні квіти. Лише кілька днів милуватимуть око в неволі. Квіточки покривляться, голівки висохнуть, зостанеться тільки нитка, якою вони були перев'язані. Тому з метою підвищення екологічної свідомості населення Бродівського району та запобігання знищення первоцвітів, відділ еколого-освітньої роботи Національного природного парку «Північне Поділля» закликає усіх бути свідомими і не губити дикоростучі рослини лише задля короткочасної примхи, аби насолодитися їх запахом і красою. Кожен з нас повинен усвідомити, що перші весняні квіти відіграють важливу роль в житті лісу чи луки як природного комплексу і є їх невід'ємною частиною. Можна відновити пам'ятки мистецтва, історії, але неможливо відродити зниклі види, які творились десятки тисяч років. І не людиною, а природою. Бережіть природу, не зривайте первоцвіти та не купляйте їх. Довідка. Постановою Кабінету міністрів України від 7 листопада 2012 року номер 1030 передбачена компенсація за незаконне добування, знищення або пошкодження видів рослинного світу, занесених до Червоної книги України, а також за знищення чи погіршення середовища їх перебування, зростання. Підсніжник білосніжний – 62 гривні за рослину,
Білоцвіт весняний – 62 гривні за рослину, шафран гейфелів – 62 гривні за рослину, рябчик шаховий – 49 гривні за рослину, сон великий – 49 гривні за рослину. Порушення порядку як збуту, так і придбання об'єктів рослинного світу, занесених до Червоної книги України, або порушення вимог щодо їх охорони, тягне за собою адміністративну відповідальність, зокрема, стаття 88.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Порушення порядку придбання чи збуту об'єктів рослинного світу тягне за собою штраф в розмірі від 51 до 255 гривень. Ті самі дії, вчинені щодо об'єктів рослинного світу, занесених до Червоної книги України в межах території та об'єктів природозаповідного фонду, тягнуть за собою накладання штрафу в розмірі від 153 гривні до 408 гривень. Стаття 90 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Порушення вимог щодо охорони видів тварин і рослин, занесених до Червоної книги України. Погіршення середовища зростання рослин, занесених до Червоної книги України. Знищення, незаконне вилучення їх з природного середовища. Тягне за собою накладення штрафу з громадян від 340 до 510 гривень і на посадових осіб від 510 до 850 гривень з конфіскацією незаконно добутого. Для міжнародних партнерів України запуск нової системи фінансового декларування став променем надії і важливим антикорупційним кроком. Те, що відбувається в Україні, є справжнім проривом у проведенні реформ, особливо у надзвичайно важливій боротьбі проти корупції, заявив, зокрема, Ян Томас Хімстра, директор програми розвитку ООН в Україні, яка й підтримувала впровадження цієї нової системи. З 1 січня 2017 року стартував уже другий етап е-декларування. До топ-декларантів і службовців середнього рівня з першої хвилі е-декларування, що розпочалась 1 вересня 2016 року загальною кількістю близько 100 тисяч, до 1 квітня мають приєднатись та подати свої е-декларації за минулий рік ще близько 700-800 тисяч службовців і посадових осіб, які працюють в органах влади та місцевого самоврядування у державних та комунальних установах, закладах і організаціях. Про особливості електронних звітів, вимоги щодо декларантів розповів представникам самоврядування головний спеціаліст Бродівської міської ради Богдан Сторожинський. Керівники комунальних підприємств, структурних підрозділів, відділів комунальних підприємств, голови сільські, селищні, міські, депутати місцевих рад. Ну, згідно статті 46 закону України, там передбачено, що особи, які входять в пункт перший, і особи в другий А пункт. Які такі найбільші складнощі в заповненні електронної декларації? Ну, найбільші складнощі – це збір документації, яку потрібно зазначити, по інформації, яку потрібно зазначити в електронній декларації. Це дивитися, які документи є на право власності, доходи, звертатися в ДФС. Якщо маєте ключ, можна давати запит через електронний кабінет щодо своїх доходів в бухгалтерію, ну, згадувати, де отримували доходи, де брали кредити, як їх гасили. І це все потрібно відзначати за 2016 рік. Наскільки точними мають бути оці фінансові дані? До копійки, до гривні? До гривні. Заокруглюється до гривні. Ясно. От я сьогодні таку почула для себе граничну вартість – 69 890. Що це за вартість? Чого вона стосується? 69 800. Це є поріг, він стосується фінансових зобов'язань, він стосується грошових активів. Цей поріг також є поріг щодо нерухомого майна, крім транспортних засобів, там поріг 100 мінімальних заробітних плат, це 137 800, і на подарунки це йде 5 мінімальних заробітних плат, це 6890. Заповнення декларації, наголошую, це є обов'язок тих осіб, персональний обов'язок тих осіб, які зазначені в законі, і вони самі вирішують, що їм робити, як їм заповняти.
варто заповняти ті дані, щоб потім можна було зробити риску, підвести риску і бути чесним перед державою, перед законом, перед людьми. Далі повертаємось до мудрих порад 104-річного старця Андрія Ворона. Наступна мудрість має назву «Тут мій скарб, тут моє серце». Будь прив'язаний до тієї землі, де прийшов на світ, радить старий. Де вродився, там і знадобився. Бадалина – там найліпше росте, де впала насінина. Так і людина. Небесам було завгодно, щоб на цьому місці і у цей час з одної насінини батькової ти народився. Тому ти не сирота і не нікчема у цьому світі, а обраний. Бог дав нам через свого Сина усе. Не забувай, що в тобі росте велике дерево роду. Хребет духу твого народу. Проникай внутрішнім зором у його коріння і підіймайся із живими соками вгору і вгору. Поминай померлих і загиблих родичів і близьких, просячи для них блаженного спокою і прощення гріхів, яких вони допустились на цьому світі. І вони допоможуть тобі звідти. Добре, якщо маєш дяку і маєш за що мандрувати. А якщо не виходить, нічого не втратиш. Усі світи можна у собі побачити, усі знання можна відкрити у собі. Схимник у темній печері пізнає мудрість світу. Заглядай у себе, як до криниці. З уважним спокоєм і чистими думками. І втамуєш душевну спрагу. Добре, якщо там, де живеш, є простір. І око не чіпляється за огорожі, хліви та інше. Огорожею мають бути дерева, кущі або поперечні жердини. Вона має дихати, не замикати тебе. Такі оселі вибирали наші пращури. Якщо ж цього немає, частіше виходь на околиці, у просторову природу, щоб око і душа відпочивали. Про таких, як я, колись казали «світовий чоловік» або «світован». Багато земель я сходив, на п'яти морях бував, жив у теплих і в холодних краях, але милішого за Закарпаття не бачив. Недарма його назвали срібним. Срібло – метал чистоти, здоров'я і мудрості. Тому і оселився я тут на старості і поблизу Мукачева. Тут мій скарб – сад, криниця, маленька винниця, майстерня і шафа з книгами. І тут моє серце. Будь примолоді, і сам молодим будеш. Не засуджуй їх, а розумій. Не повчай, а навчай, коли маєш чому. Бо нерідко молоді і розумніші, і чесніші, і добріші за нас. Лише з душею слабшою. Її треба кріпити. Якби моя воля, пише Андрій Ворон, я б до урядництва пускав тільки молодих. За ними і старим жилося б легше. І на завершення кілька оголошень. Чергова 19-та сесія Бродівської міської ради 7-го демократичного скликання відбудеться 28 березня 2017 року. Початок засідання о 10-й годині у приміщенні сесійної зали Бродівської міськради. З порядком денним сесії можна ознайомитись на офіційному сайті Бродівської міської ради. У неділю 19 березня вулицями нашого міста пройде хресна дорога пам'яті Йосипа Сліпого. Розпочнеться хресний хід від пам'ятника героям Небесної Сотні о 16-й годині. Священнослужителі Української греко-католицької церкви запрошують усіх бажаючих долучитись до хресної ходи.
Бродівське районне добровільне товариство захисту дітей-інвалідів «Надія» разом зі студентами та викладачами педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича, міською громадською організацією «Наше місто», міжучнівським парламентом, благодійним фондом «СТЕП», будинком учнівської творчості проведуть захід до Всесвітнього дня розповсюдження інформації про аутизм під гаслом «Діти об'єднують усіх». Ця подія відбудеться 2 квітня 2017 року на площі «Ринок». Розпочнеться о 12:30 в обід. У програмі заходу передбачено міні-концерт за участю дітей з інвалідністю та дітей з будинку учнівської творчості, благодійний ярмарок. Кошти, зібрані від продажів, підуть на придбання реабілітаційного обладнання та ремонт автомобіля товариства. Виставка картин за підтримки благодійного фонду «СТЕП», листи побажань для діток з особливими потребами «Боді-арт». Також буде розкладено інформаційні стенди. Організатори акції запрошують долучатись та підтримати дітей і дорослих, які живуть з такою особливістю, як аутизм. Учасником дійства стати просто. Одягніть будь-яку деталь одягу синього чи блакитного кольору. Підтримайте благодійно виготовленням стендів, випічки, придбанням матеріалів для заходу, стрічок, кульок, фарб для боді-арту, одноразові рукавички та рекламні оголошення. Підтримайте волонтерів для полегшення підготовки та проведення заходу. Запрошуємо вас долучатись до цієї акції. Контактна особа пані Наталія, номери мобільного 093-919-83-78. 093-919-83-78 або 067-313-74-81, 067-313-74-81. Не будьте байдужими, організатори будуть раді будь-якій підтримці. Шановні краяни, до 20 березня 2017 року у Львівській області проводяться дні профілактики глаукоми. Запрошуємо і вас пройти кваліфіковане медичне обстеження. Глаукома – це небезпечне хронічне захворювання очей, що проявляється періодичними або постійним підвищенням внутрішньоочного тиску із наступним ушкодженням зорового нерва, яке веде до прогресуючої незворотної втрати зору. У більшості випадків захворювання починається безсимптомно. Згодом починають непокоїти втрата зору, зниження його гостроти, поява райдужних кіл при погляді на об'єкти, що випромінюють світло, болі голови та очей. У разі виникнення таких скарг варто негайно проконсультуватись з лікарем-офтальмологом. Глаукома може також розвинутись у формі гострого нападу. При цьому з'являється різкий біль, який може віддавати у скроню та щелепу, а також біль у оці. Зір знижується ледь не до сліпоти. У такому випадку необхідною є негайна госпіталізація. Для надання висококваліфікованої медичної допомоги хворим на глаукому у Львівській обласній клінічній лікарні створено обласний глаукомний кабінет. Більш детальну інформацію можете почерпнути за номером телефону 032 236 85 32 032 код Львова 236 85 32. Пам'ятайте, раннє виявлення глаукоми та своєчасне її лікування допоможуть зберегти зір. Спільне підприємство товариства з обмеженою відповідальністю «Брополь» запрошує на роботу фрезерувальника та слюсаря по ремонту обладнання. Оплата праці згідно зі штатним розписом. Більше інформації за номерами телефонів 26038, 26038, 26138, 26138 або 050 371 86 37,
050-371-86-37. Львівська обласна рада оголошує конкурс на посаду директора комунального закладу «Адміністрація історико-культурного заповідника «Стільське городище». Документи приймаються до 27 березня. А також директора комунального закладу «Адміністрація історико-культурного заповідника» Нагуєвичі. Документи приймаються також до 27 березня. Директора комунального закладу Львівської обласної ради «Історико-етнографічний музей Бойківщина» документи приймаються до 10 квітня. Директора комунального закладу Львівської обласної ради «Адміністрація історико-культурного заповідника «Давній Плісницьк» документи приймаються до 10 квітня. Увесь комплект документів варто подавати особисто у паперовому та електронному варіантах в управління майном спільної власності обласної ради. Місто Львів, вулиця Винниченка, 14, 3 поверх. Більш детально з умовами конкурсу можна ознайомитись на сайті обласної ради. У Бродах пройдуть театральні зустрічі. 3 квітня у районному народному домі відбудуться гастролі Львівського академічного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича із виставами «Лис Микита» за мотивами казок Івана Франка, «Початок о 12-й годині» та «Сватання на Гончарівці», музична комедія Григорія Квітки «Основ'яненка на дві дії», «Початок о 6:30 вечора». Квитки можна придбати у Бродівському районному народному домі. Довідки за номерами телефонів 067-310-66-69, 067-310-66-69 або 420-94, 420-94. На цьому випуск районного радіомовлення завершено. На усе добре, нехай щастить, вдалого усім дня!